На сегодня вы что рыхтовали? Ничего? Читали просто до конца. Просто до конца Да. так. Ну давайте мы з гэтага вот і пачнем, потому что я вам казала, что 8 раздел давайте робить по ваших пытаниях. Потому что я хочу до 9 одразу вести. Ось. Значит, у 7 у нас застаўся, ну, толькі гэты, мы его так зачепили, гэты гугнявец, так, вот, як это называется, да? Могила Луна. Самый апошний эпизод 7 раздела. Адзінае, что, вот, глядите, что вот, вот, что не треба пропустить с этого эпизода, вы его вот, там як бы больш-менш все зразумела, але вот поглядите 37 верш 7 раздела, сам, вот это самый конец, вот самое завершение этого эпизода. Поглядите, берите ваши тексты, у кого есть. Де на вільно здивлялися і казали, все добре робить. І всі робить шутки. Вот это вот тут просто, что нам не треба пропустить, вот это все добре робить. Вот это куда отсылка? До створення. До створения, до первого раздела. Там, где было, где кожная дзея, кожный акт створения подсумовывается тем, что «Вайрай логин китов», так, и побачил Бог, что добро. И вот это что, и вот что ён, хто добра робить, так, и вот, а тут просто, значит, вот снова вот эта маркова ирония, и она тут вельми яркая, калі яны гавораць одно, а проговорывают зусім іншае. Вот сам, як само Евангелие, вот такое шматслойное, вот так вот тым, што гавораць про Ісуса, звычайно некалькі слоёў. Звычайно, вот то, што яны думаюць, што гавораць, так? Вот калі яны кпяць яго, калі яны там штосьці спрабуюць яго падлавіць, альбо калі яны там нават штосьці такое вот там дзівяцца неяк з яго. И вот это есть один слой у тексте, вот, что яны думают, что яны сказали, а другой слой – это то, что яны сказали, не ведаючи того, некую глубинную правду про Иисуса. Так? И вот тут вот так само это треба иметь на увазе, что вот яны сказали, раптом все добре робить. И вот это такая первый раз просто оценка. Вот такое было все здивление, такое, что же это такое, кто же он такие. А тут раптом вот не только здзіўленне, а яшчэ і у гэтым здзіўленні яны раптам робяць вот эту сувязь со стварэннем. Так, усё добра. І далей, конечно, Ісаевыя про глухіх, які пачынаюць жыць, і немых, які пачынаюць гаварыць. 8 раздзел. Значит, мы з вами кармленне зрабілі, а далее по 8 разделе мы с вами домовлялись, что вы будете, скажете, что у вас какие проблемы с 8 разделом. Там вот як только скончается кормление, это значит, мы его не будем зараз чапаць, я спадзяюся, што з ім мы праговорили, так? Дастаткова. Вот 10 верш, так? Одразу знову переплываюсь на у Далмануту. Это вот Оксана, я хочу принести вашу увагу. В ваших перекладах проверьте. Далмановские. Ага, во всех, да, потому что там оно может быть. Это марковое творение. Ну, як зрештою, як я вам казала, що більшість географічних назв, які є, ми їх ведаємо з марка. І чому ми міркуємо, що в цій географічні назви до марка не існували, тому що вони всі сенсові. Вони всі етимологічно на щось нас виводять, так? І
ніхто за Марком не повторяє дивну річ. Да? У Матвія там Магдала вчиться. Да? Ну і так само було вельми багато міркувань ці знов-таки Марк чого наблитав, ці що це може бути, тому що просто не так оно и просто вызначить. Это такое самое, видать, вероятное, это будет Соломон. Значит, мы напишем цвета. Соломон, это арамейское это оно не шукать. Это будет, значит, такое место тени. Есть ще варіант, це може бути ще Талманута, в принципі. Може бути. Це Печора. З такою назвою. Там якби там Печора не знов-таки може бути, може не бути. Вот. Что Марк має на увазі, тут, конечно, на что він придумляє Талману, то тяжко сказати. Хоча за все эту Талмануту алітерацію має на увазі. Або це знов-таки некие алітерації, що оно не повинно бути навпрост, так само, як Марк это любить, так? То есть оно не повинно быть сказано Бог, оно повинно вот здесь прозвучать вот таким вот этим обертоном. Вот оно обертоном учить. И оно учится, когда вы только что прочитали, прослухали эту другую историю про кормление, и одразу вот эта некая теневость встает, да? Вот это обертон теневости. Вот как бы одна история, тень другой истории. Да? И вот там потом пойдут тени истории. Вот что мы с вами шмат Крольці звертали увагу на то, что у его истории полтора эпизода дублюются. Вельми много. І от тут якраз от оно нагруващування. Ми вже з вами пройшли вот эти две бури на море, так, разные. Два кормления. И вот тут вот поглядите одразу, что отбывается. Вот у конце 7 розділу, там був этой глухі нями, так, вогнянець, незрозумілий, потім неузабаві буде глухі нями дух. Потім ось тут вельми хутка після гэтага буде одна історія зі сляпим, потім другая історія зі сляпим. І от эта одна історія буде гучати як основна, а другая як теневая, так? Як така, як дубль. І не обов'язково, альбо перша буде якби прачуванням другої, альбо другая буде тенем водгулем першої. Але кожен раз у этой історії є одна домінантна історія. Скажімо, у морських яка домінантна? Перша чи другая? Другая. У кормленнях перша чи другая? Перша. Ви бачите, тут у вас навіть сумнення не повстає. Що ви бачите, от є справді, от у бура на море, яна теж шматзначна, так? Але от у дочиненні до другої бури, яна підводить до другої бури. Тому що другая бура, коли Ісус іде по воді у эту буру, нам потребує наших ведаў про ту першую, коли ён загадав ветру, і коли ветер супокоївся. І от вона справді якби рихтує. Вона йде спочатку йде от тінь, потім основна. У кормлення то саме. У кормлення спочатку виразно перше кормлення, і потім друге, яке йде от якби рехом, де добираються хляби, так, от этих 12 хлябов. 5 у першим и 7 у другим, где вот меняются акценты, меняются личбы, или по сутности вот про история сопроводительная. И поглядите вот со сляпыми, да, вот этой истории. В одной истории, як у два этапы, ён оцеляє сляпого, так, где ти бачиш що-небудь, скажем, людей як древи. Да? І другая, де ён нічого в ogóle не робить. Де каже, чого ти хочеш? І каже, хочу знову бачити. І ці віра твоя врятувала тебе. Тобто в одной
в два этапы старанно працуе, а другой вот так вот лёгка сама праходзіць. Вот з гэтымі з глухімі нямым вот чалавекам і путамітамі і дэманам таксама вот одна гісторыя рэха другой. Так што вот тут эта доманута, она дзесьці вот так вот і вучыць, што мы павінны дзесьці пачуць вухам, што у нас пайшлі нейкія пляценні на гісторыі. Я вот пытанне да вас, што вы хочаце з 8 гісторыі, з 8 раздзелу паглядзець? Петра. Петра. Добре. Давайте еще ведаеце, што паглядзіце, калі ласка, структуру. Як таксама, як на адной, вот зусім розныя эпізоды, як яны аднолькава будуюцца. Вот паглядзіце спачатку гэтага якраз першага сляпога, это 22-26 вершы. Вот глядзіце, 22 верш. Прыйшлі ў Бетсайду, и люди принесли ему слепого человека и просили докрануться до него. Так? И вот скончается, и эта история скончается 26 вершем. А далее ідзе вот это 27-30 верш, якраз гаворка про то, хто я ёсць. Так, паводле вас. И вот поглядите, вот 22 верш, вот, кожная история вот, больш-менш симметрична. Глядзіце, пачынаецца. Прыйшлі ў Бетсайду, прыйшлі в Кесарыю Філіпінскую, так? Філіпскую, так? Принесли яму чалавека, прывялі да яго сляпого чалавека за руку, і ён пытаецца ў яго, ці ты што-небудзь бачыш, так? А паглядзіце вот у наступнай гісторыі. На шляху пытаецца, хто людзі кажуць я ёсць. Там пытанне, тут пытанне. У першай гісторыі сляпы чалавек гаворыць, бачу людзей, якія ідуць як дрэвы, і яны яму адказваюць штосьці, так, вот такое, што адны кажуць так, адны так, штосьці вось такое пра цябе. Потым у першай гісторыі яшчэ раз, другі раз кладзе рукі яму на вочы. І тут яшчэ раз пытаецца, так, а вы хто думаеце, я ёсць? Бачыце, вы так оно ідзе, просто структура паралельна. І ён паглядзеў і пабачыў ўсё ясна. І ў другой гісторыі. І Пётр сказаў, ты Христос. І завяршаецца. Ён адправіў яго да хату, гаворачы, не ідзі ў вёску. І ён ім сказаў, забараніў казаць пра яго. Просто поглядите, одна история скончилась, начинается другая, якая структурована докладно таким самым чином. Что это нам с вами дает? Мы не мусим, вот, як мы уже про это с вами казали, мы не мусим тратить на погляд на то, что мы уже ведаем. Все, что будет далее, оно будет надбудовываться, будет это блокчейн утвараться, так? Все, что было сказано ранее, все мусіць быць прынятае да ўвагі цяпер. Калі мы што-небудзь забыліся, прапусцілі, мы не разумеем сэнса гісторыі. І вот эта структура нам пра гэта нагадвае вельмі моцна. Давайте читать про Петра, всю эту историю, вы хочете глянуть. И говорил о всем открытом, и Петр, отозвав его, начал прикословить ему. И спочатку Иисус вучыў, што ён мусіць пацярпець. Вот, глядзіце, не пропускайте гэта. Значит, паглядзіце, якая паслядоўнасць. Пётра кажа, штосьці сцвярджае, ён забараняе казаць. Тады ён гаворыць, то есть Пётра кажа, Ісус пярэчыць. Так? Тады Ісус кажа пра свае цярпенне, Пётра пярэчыць. Так вот пошла вот, пошел это зигзаг структурный, да? Ну, прочитайте вот это галак. И начал учить их, что Сыну Человеческому многое должно пострадать, быть отверженным старейшинами, первосвященниками и книжниками, и быть убиту,
и в третий день воскреснуть. И говорил о сем открыто, но Петр, отозвав его, начал прикословить ему. Он же, обратившись и взглянув на учеников своих, воспретил Петру, сказав: «Отойди от меня, сатана, потому что ты думаешь не о том, что Божие, но что человеческое». Мгм. И, подозвав народ с учениками своими, сказал им: «Кто хочет идти за мною, отвергнись себя и возьми крест свой и следуй за мною». Що вас тут бентежить в цих історіях? Це що, на що притягує увагу? Петр, ну, потому что он Які кришу взяти? Які кришу взяти? І Петра, так? І сміле вступлення, то вони його якби боялися, Так. і тут Петр раптом починає. Петра щось починає. От Петра потім я ще пару разів буде щось говорити, от він тут починає виступати як такий, як спікер усіх учнів. Значить, от тут він справді набиває голос. Так, вони просто як суцільна маса. Ну, там ще є момент, так само просто можна вже криху далі, коли до його звертаються сини Зіндєєва і просять сісти по лівою і по правою так само нечеканно. Ну, це А пізніше. це вельми хутко. Это вы поглядите, вот я нужно, где починається. 9-й, По по-моєму. 9-му. Так. І в этой історії знов таки дві. От поглядіть, от їх історії, які ви згадали, вони так само йдуть, це так само два епізоди. І вони абсолютно однаково структуровані. Ісус говорить про своє, він говорить про покути, мучення, які напереді, перший раз. І вони поміж собою сперечалися, хто з них більше. І потім другий раз, коли Ісус ще більш розгорнуто говорить про мучення, які є напереді, і от тоді Якуб з Яном сперечаються, хто з них більше, і підходять до його одноліково. І обидві цієї історії про те, що учні обмірковують, хто поміж їх більше, йдуть одразу після того, як Ісус говорить про наступне мучення. Это ось знову робіть з цього виснову. Коли это одна история, вы можете подумать, что просто это последовательность подеев. Коли это две истории, это разная система. Значит, вот, як только Ісус починає говорити про наступні мучення, проблеми і катування, і там самые страшные речі, у учня одразу постає питання, а хто з них більше? Про що йде говорка? Значить, добре, а давайте вертаємося сюди в 8 розділ. Значить, Петр справді набиває голос. То він перший раз робиться персонажем. Перед цим ми бачили, що він бере з собою особливо Петра, Якуба і Яна, коли йде піднімати з мертвого дівчинку. І, до речі, голоси інших людей були. От згадайте, що був начальник синагоги Яїр. У його є ім'я, у його є голос, і він якби самостійний персонаж. Він епізодичний, він проходить, і у його є все. Є особливі, такі, скажімо, жінка, яка сірофінікіянка, всякого проєкту «Спречка, діти, собачки». Так? У її імені нема, але у її виразний голос. Що тичиться учнів, вони якби суцільна маса одна. Весь час. Вони разом кричать, бо думають, що він привід, вони бояться, він до їх говорить, як до одної цільної маси, вони підходять до його і питаються, коли вони застаються одні з ним. Це завжди вони. І кілька їх ми навіть не уявляємо. Що там за натовпи, вот эти яны, эти учні. Да? А проч того, що ми ведаємо, що він 12-ку поставив і послав парами, а колькі вот этих вот, что вокруг його, коли він один застається, ми не ведаємо. Їх може бути много, справді много. І вони всі разом. Тільки один раз він трохи вилучає. І от тут зараз Петр набиває голос. І Петр буде персонажем вже до кінця. Він навіть називає його сатаном. Давайте з гэтым, што наконт шатана. Дзе у нас шатан апошні раз гучаў?
Фарисеи казали, что Ён гучаў некалькі разоў. да, фарисеи казали, что от шатана Там, робится все это Иисус. там була гаворка про Біелзебула, Да, а Ісус сам привів, у гутарку привів шатана. да, Ці може шатан виганяти шатана. Так? Це Ісус називає. да. Перший раз у нас повстає шатан просто як персонаж сюжету на самому початку, у пустельні. На самій пустельні. От там шатан повстає одразу, як от возникає. А далі його Ісус приводить у гаворку. Так? Він його приводить у гаворку там, де його не просили. І потім, коли він, згадайте, коли він тлумачить приповість про Сєміта. 4 розділ. Як там шатан фігурує? Що робить шатан? Вот это буде зараз паралель тут, з цією історією. Коли він своїм, тим, хто застався з ним, тлумачить приповість про Сєміта. Коли він проводить паралелі, такі алегорії, так? От що значить? Посеянные при дороге означают тех, в которых сеется слово, но в котором, когда услышат, тотчас приходит сатана и похищает слово, посеянное в сердцах их. Ага. Значить, от, чим займається шатан? Він відбирає слово. Відбирає те, що сіється. Значить, от, і знову проводяться паралелі от, уже в Ісусовий світ, про що він говорить. Тобто, де, хто сіє от, у Ісусовому світі? Хто сіє, хто зерня, хто глеба. І є шатан, якого він от, весь час називає, весь час згадує. От, згадайте, ми з вами казали про присутність шатана, постійну присутність до цього моменту в історії, які дійсно праз цей світ нечистих духів, які ведають, хто Ісус, які називають його там, то Святим Божим, то Сином Божим, так? Вони, які виводять, які весь час акцентують неяку боскость Ісуса, яким забороняє мовчателя, з якими він у конфлікті знаходиться, так? Яким він загадує мовчателя. І ми з вами казали про виразну наявність шатана у морській історії. В особливості в обидвих морських історіях. Так от там, де вот та світна сила, знову таки, вот это нека інша сила виходить на поверхню. І ця інша сила от, трасе, калашматить ягоних учнів. І як тільки Ісус говорить слово, стихне, каже, ветер стихає і настає велика тиша. Інше, от нечто знову подобне бура відбувається там у другого сторони. І тут Ісус знову сам називає шатан. Значить, от з тих історій, які вже були, якби ми вже повинні розуміти, що шатан є некий вот гэты, то, що шатан значить сатан, то, що значить по-єврейську, так, вот гэты противник, оппонент, так? Тут в этом сенсе. То есть есть кто он, что он в истории, и он есть, вот он есть оппонент. То есть он есть некий буйний персонаж, з яким тільки Ісус знаходиться в контакті. Більше ніхто. Ні учні, ні люди, ніхто. Это значит, это некая внутренняя история Иисуса. То есть это Иисус versus шатан. Вот это вот некое супротистояние, яке відбувається весь час. І він про його весь час говорить, от, хто він такий, і він розказує ту історію про це може шатан виганяти шатана. Так, хто прийти, що, от коли от хочеш обрабувати моцного, що тобі треба з ним зробити. І там сама от просто подумать, навіщо рабувати моцного, що це вогуле за учення, так? Про рабовництво. А Ісус говорить, що коли ти хочеш обрабувати моцного, прийшовши в його дом, зв'яжи його спочатку. І ніяк це не тлумачиться. І от тлумачення немає. І люди на це не реагують. Реакція на це те, що є внутрішня історія Ісуса. І він її раз-по-раз проговорює. І от коли він раз-по-раз проговорює, він тоді називає шатана. Більше шатана ніхто ніде не згадує, апроч того, що він був нам названий якби, от, автором, так, на початку. Тобто, що він буде в цій історії.
Анёлы названы, пакуль што мы анёлаў ніякіх не бачым. А можно? Хаця, не, чому ми анёлаў не бачым? Мы анёла бачылі адзін раз. Дзе мы бачылі анёла? В конце, может быть. А мы ўжо бачылі на пачатку. На пачатку. Згадайце, што анёлы рабілі у пустэльні? Служили. А кто Иисусу служил? Один раз было служение. Один раз. Самое першее теща Петровая, якую он так само поднял. И она встала и служила. Вот это служение один раз неким чином прошло. А праз человек. Так? Шатан не з'является в людях. Шатан з'является вот здесь вот в этих знову таки у людях праз вот эту некую нечистую силу. То есть мы, вот, ви поглядите в очима тих, хто вокруг Ісуса, яны бачать чоловіка, який там, от, ну, який епілептик, там. От він падає, кричить, щось з ним відбувається. Це чоловіка там ще що-небудь. А Ісус розмовляє не з чоловіком, а вот з этой шатановой некой силой человека. Значит, что, и таким чином вот, ён размаўляе з шатаном так, что ніхто з присутных не зауважае, что відбувається. І от коли він говорить про прийти у дом моцного і зв'язати його і оприбувати його, от там ми про це з вами казали. Знову таки робіть вот эту перспективу на Ісусовий світ, так? Що Ісус має на увазі. Значить, хто приходить і рабує? От куди він себе ставить? І він моцний, якого рабують, чи він той, хто прийшов рабувати? Конечно, вот там как бы ситуация зразумелая, так, что вот гэты моцны, ён сядзіць у доме, то есть ён гаспадар, ён уладар. Ён уладар до того, пакуль не прыйшоў хтосьці звонку і не звязаў яго. І вот тут вот, як вот ён гэтую супрацьстаянне, ён яго вот так вот акрэслівае. То есть ёсць вот гэты моцны і ёсць той, хто прыйшоў яго рабаваць. Ён ніколі не кажа, што гэта я, але так ён гаворыць, што павінны зразумець, што ён гаворыць пра сябе. І, значит, вот калі ён цяпер гаворыць вот у гэтай, у 8 раздзеле, калі зноў паўстае шатан, тут яму вельмі важна, каб ён паўстаў тут, каб ён паўстаў перад перамяненнем, тому што ў перамяненні ён зноў прысутны, але не называецца, а называецца ён тут. І яго зноў называе Ісус. Значит, зноў ніхто з тых, хто навокал, ніякага шатана не бачыць. Яго бачыць толькі Ісус. І камунікуе з ім толькі Ісус. І калі ён гаворыць, значит, вы паглядзіце, Пётра яго адводзіць, пачынае яму пярэчыць. Тут Пётра перад тым сказаў некае важнае слово, ты Христос. Так? Наколькі яны разумеюць, што такое Христос, Христос – это грецкое слово, это Мессия, гебрайское слово. Значит, для вучняў, для людзей, якія знаходзяцца ў Галілеі і Юдэі, Мессия – гэта той самы сапраўдны памазаны, Богом памазаны кароль, які павінен прыйсці, прагнаць рымлянаў і аднавіць палітычнае валадарства Ізраіля. І калі яны разумеюць Месію палітычна, тады зразумела іхныя патрэбы быць першымі. Вот мы сядзем па правую руку і па левую руку. То есть ты будзеш каралём, а мы будзем пры табе караляваць. Яны абсалютна не... Ісус там перад тым гаворыць пра валадарства нябёснае. А яны маюць на ўвазе валадарства нармальнае в Иерусалиме. Вот, у палацы в Иерусалиме сядзіць кароль, які вот просто легітымны таму, што ён памазаны. Потому что ён вот тут узнавляе все старажытныя дынастыі, тому что там ён будзе дзесьці вот Давідову роду, і Давід у нас таксама, это сын Давідовы у нас весь час таксама гучыць праз усё Івана. І вот калі яны гавораць пра валадарства, яны гавораць пра абсалютна розныя валадарства. А можна прыпомніць паралелі, што там узнікае, калі ўжо ён распяты, і ён на крыжы, і там таксама ёсць відэа, што па правую руку, по левую руку два. Дакладна. Это можно улучшить. Это безумоўна паралель. Безумоўна, якая прападае там у Євангеліях Мацея.
Тому що яны хочуць быць па правую і левую руку, і як ён, памятаеце, ён гаворыць, што якби маю чару піць, і маю ежу есці можаце. Але праваруч, леваруч ад мяне, это не мне вырашаць, а каму суджана. І от каму суджана мы потым бачым, што гэта зусім іншыя два персанажы паўстаюць. І гэтыя персанажы нічога супольнага з ягонымі вучнямі не маюць. І з праваруч і леваруч апынаюцца два чалавекі у абсалютна іншым валадарстве. Вот. І вот тое, што вот это праваруч, леваруч, гаворка была пра валадарства, пра ўладу месіянскую па дарозе в Єрусалім, потым яно вот будзе тлумачыць, што адбываецца на крыжы. То есть на крыжы зноў адбываецца штосьці месіянскае. Так, вот это праваруч, леваруч, оно будзе прыводзіць нас, лучыць два эпізоды, і першы эпізод будзе тлумачыць другі важнейшы. Вот этот эпізод на крыжы будзе патлумачаны тым эпізодам першым, зноў вот этими ценямі. Да? Вось, і так вот глядзіце, я вяртаюся да агульнай карціны. Значыць, яны бачаць, яны гавораць цалкам пра розныя валадарствы. І калі Ісус гаворыць пра валадарства, згадаеце валадарства, як яно тлумачыць, это тое, што адбываецца ўнутры. Это ўнутраны свет. Это якое, вот, што чалавек не ведае, як яно расце. Вот тая прыповесць, якую за Маркам таксама ніхто не паўтарае, яна вельмі важная у Марка. Што гэта не цалкам свядомыя працэсы. Просто калі ўжо сапраўды зерне пасеяна, яно расце. А потым яно вырасла, і все, і збіраецца ўрачай. Яно прарастае ўнутры этого валадарства. І валадарства, адпаведна, яно звязана вот з некай этой унутранай уладай. І вот тут, в этой внутренней уладе, есть вот это второсветные персонажи, некие іншие персонажи, эти пустые. І от коли ён говорить до Петра, він промовляє, это знову таки не Петру, а ён говорить Шайтану. Вот мы за это уже згадували, так? Вот, прочитайте еще раз, это 31-й вірш. И пошел в учиться, что сын человек мая 31-й. Это 31-й. Ну, конец-таки, про Петра. А 33-й? 33-й. А юна, обернувшийся и вернувший на лучных своих, строго ущучил Петра, сказавши: а выйди от меня, сатана. Ага. Вот и думаешь на то, Вот, что Божие, а что человеческое. Вот глядите, одразу по делу, плоское человечее, да? То есть откладите Петра у бок, звертається, і він каже не Петра, він каже Шатаня, так? Зворот до Шатана, наўпроставы зворот до Шатана. І вот гэта першы раз, ну, вот першы і адзіны раз, калі Ісус прамаўляе до Шатана. І ён яму гаворыць дакладна, вот, і пагае пісуму. Він не каже, адыдзі ад мяне, ён каже, ідзі. За мной. Скажи, иди за мной. Скажите за мной. Он каже, иди за мной. Будь за мною, так вот. Будь за мной. Ось. Яно до Шатана промовляється в этой фразе. Яна не промовляется до Петра, потому что Петр ходит за ним. Шатан вселився в Петра? Нет, він не обов'язково вселився в Петра. І знову таки, де він з'являється у гори на море? У що він вселився? Ні, що не вселяється. Це якби, от це той моцний, який володає світом, так? Який володає домом, і кого він прийшов зв'язати і обрабувати. Ні, просто ми ж розмовляли з Петром, а тут... Ні, вони не розмовляють з Петром. Это знову, от, ну, не глядите гэта на простого, это вы поглядите на гэта вачыма Марка. Марк нічога вам не будзе казаць тое, што он хоча сказаць. Вы павінны пабачыць тое, што Марк гаворыць. Вы павінны гэта пачуць. І у вас просто сітуацыя, што вот яны адыходзяць у бок, вы просто паглядзіце карціну, зрабіце гэта кінематаграфічна. Яны абыходзяць карціну, Петр штосьці гаворыць, і он глядзіць на Петра. Значит, вот там дзесьці, вот тут, вот, сярод ягоных вучняў, сярод тут, ён гаворыць да Шатана.
і каже йому, от, іди за мною, шатане. Да? І він за ним пойде. І от коли він весь час був неким чином то там присутний, ну, тут ми будемо бачити, що він буде, тобто присутність буде наростати. Присутність шатана буде наростати, а згадки зникають. Згадки на шатана. Он будет присутничать, или он не перестанет быть противником? Просто будет присутничать. І він не перестане бути, він не може перестати бути противником. Він не може перестати. Але от тут після цієї історії, вона одразу от, як все, от, розв'язка відносин, відбувається, кульмінація відносин відбувається на високій горі. А далі буде просто от цей ось спуск з гори до самої Голготи, так, ось оцельної теми, де буде тема густеть, відповідно, присутність шатана буде наростати. Коли ви будете вельми уважливо читати, ви будете бачити цю присутність. Будете її бачити в епізодах, у яких він ніяк уже не буде згадуватися. Його ж не треба згадувати. Тому що ми вже ведаємо, що він все, він вже тут. І він вже нікуди не одійде. І те, що скончається ось арештом, здеком, катуваннями і укрижуванням, це буде якби наростати ця сила шатана. Ну, а то, що з цією силою відбувається, тобто хто в виніку отримується, хто когось зв'язав у цьому домі, це проговорюється на переміні. Так, вот в этом месте. А на что Иисус просит шатана нести с ним? До слов. Он говорит, это От, тому що ми так само криху про це з вами казали. От, до цього моменту, от, до того, як він починає казати про Сина Чоловічого, який мусить потерпіти. От ця історія про Сина Чоловічого, що мусить потерпіти, вона ні з того, ні з цього постає. До цього ми що ми бачимо? У його є місія. Причому місія, яку він сам окреслив як проповідувач. Так? Він не любить такого проповідувати. Він збирає велизарний натовп, він робить фантастичні некі речі. І для самого себе повторяє щось саме нечакане, саме великі суди Мойсеєві, він проходить шлях Іллі, і він якби росте сам для себе, він робить для себе одні речі, для людей другі речі, скажімо так, люди це бачать в одному ключі, він це бачить в другому ключі, але це все наростає. І у заходу на гору виглядає так, що все буде добре. Що він буде проповідувати, він буде навчати, він буде яким чином просвітлятися. Але от некий момент настає, коли у його місію раптом виходить ідея мучення у смерті, якої не було на початку ніяк. На початку тільки були знаки про смерть, от як та сама дівчинка, яка померла, яку він підняв, і от то його пасивне знаходження на кораблі у першу гору. Таке, що щось з ним здарилося, щось його там віддалося на неправильно. Ось, а у этой, тут, після, де пік історії на високій горі, де з'являються ті самі Ілля і Мойсей, які постійно були присутні у Ісусовому світі, але ніяк не були присутні у світі чоловічому, у світі людей навколо його. І вони з'являються так, що їх яким чином учні розпознають. Тобто, що вони побачили, ми відати не можемо, але вони побачили, що це Ілля і Мойсей. Так? А ось їм так принаймні подалося. І після цього, це все, якби вся ця історія, це був підйом. У заход. А далі починається спуск з цієї гори. Тому що і далі ми будемо бачити, що він буде частіше і частіше говорити про мучення і смерть. І він буде, 13 розділ цілком присвячений Боgu таким апокаліптичним візіям. І от цих захоплення їм, що все добре робиться, і тих натовпів, які ведуть його і просто повсюди познають, їх буде тих натовп буде радіти, а от ця сила супротиву буде мацнець. Тобто Ісусу буде якби тяжей. Поколі воно йшло, все було легше, то він би якби цю силу набирав. Все, кожен раз він робить, щораз стверджає себе ще мацнішим, ще більшим. А далі
будзе нарастаць супраціў. Тут спачатку нарастала сіла, потым сіла меніць не будзе, але будзе нарастаць ментальны супраціў, які, зразумела, завяршаецца крыжом і развязваецца пасля крыжа. І таму вот гэта вот такі важны вельмі пункт, калі ён кажа шатану, ідзі за мною. Ну, вот это як курс зразумелы стаў. Потому что перад тым была просто вот такая вялікая місія на весь свет. Так? А тут пачаўся, тут акрэсліваецца курс. І гэты курс, вот он фіксуецца таксама дзесьці на гары. Што яшчэ пыталіся пра крыж, так? Што за крыж? Ну, это грецкое слово «стаурос». И оно вот это вот корень «ста», який зв'язаний вот з цим самим стоянням. Это от его утворное слово «стаурос», вот в такой классичной грецкой мове, это найчастей такая завостранный кий. Там пророки вот ходят там за тим кием, так, как некая опора, некая вельмі моцная опора. Але гэтым же словом называлася эта прилада, на якой рымляне укрыжоўвалі. То есть як выглядалі крыжы, мы не ведаем. Яны маглі выглядаць як заўгодна. І гэта вот стаурос не мае на увазе вот так вот, як потым мы ўжо асацыявалі гэта з формай крыжа. Это вот такая больш вертыкальная моцная рэч. І тады, так як гэта вот став, это стаянне, это таксама стаянне трывання. І гэта такое шматзначнае слово тут атрымліваецца, калі взять свой стаурос, это можа быць взять свой вот это вот посах жыццёвы, але взять з сабой сваё вот гэтае цярпенне, стаянне, трываласць, трывушчасць. Потому что яно вот оно это слово крыжа, оно набыло у рымскім часе, але яно гэта два значэння мае. Таму гэта можете прачытаць як абсалютны анахронізм і намёк на гэтые на укрыжаванне. А можете прачытаць як возьми вот эту свою моц, свою силу. Альбо все разом. Так? Знову складіться, тому що марка, звичайно, коли хоч трохи гучить щось, воно присутне, воно створяє. Що ще з 8? Катя на тебя потім, так? Один маленькое читание. На что Иисус плевал слепого? Много такий перформанс він робить. І це хороший такий перформанс. Ви згадайте ще этого глухого гугнявця, якого там і пальці у вушу вкладає, так само докранається до язика, от і він вот щось вот робить. І от коли сляпому одному, там де приходять і потребують, докранися до його. І він докранається. Хочеться, от знаєте. А потім згадайте такого Бартимея, так? Іди, все, я вам понятувала тебе. Вогуле нічого. То есть вот якби, что он может, показано на другим. И вот с теми самыми глухими и немыми, вот там просто дух глухий и немый выйти из его. Вышел, это правда хлопчик помог, и он его правда воскресил. Але тем не меньше, выйди, и он вышел. А тут вот все это укладає до языка, докранається, вот такие вот складанные манипуляции, вот оно 2 раза. Это история со складанными манипуляциями, с этим глухим гугнявцем, с этим и с першим слепым. Ну, вот такая так сама ситуація. Але при гэтым вот вы, як, коли вы ідете за Марком, вы ведаете, что потреби
у гэтым. Ісуса, в прынцыпе, няма. Так. Так, але перформанс это ён робіць. От ён робіць дакладна. Можете і так зробіць, калі ласка. Вот. Добре, давайте 9 раздел. Значит, починається все от такою заявою, так, що вельми такою, так само, яркою і, скажем так, дзіўною. Калі ён гаворыць, што сапраўды кажу вам, што ёсць сярод тых, што стаяць тут, тыя, што не памруць, не пабачыўшы валадарства Божага. Значит, што тут як бы пророцтва про тое, што валадарства Божае вот у гэтым пакаленні. Калі гаворка ідзе, калі вы гэта чуеце палітычна, альбо як-небудзь інстытуцыянальна, калі вы гэта чуеце вот так, зноў-такі не палітычна і інстытуцыянальна, тады яно гучыць па-іншаму, што тыя, хто з вас ёсць, дарастуць, дойдуць. Ось. І далей што ў нас? От адразу пачынаецца. Пасля 6 дзён, мы уже про гэта казалі, што ў нас пасля 6 дзён? Премьеры трох. Больше не будут заходить. Не, это зразумела, што ён пасля чаго тыя 6 дзён? Да чаго яны прывязаныя? Адкуль бяруцца гэтыя 6 дзён? Это стварэнне, першая асацыяцыя, што значыць, зноў гэта нейкі перыяд. Значыць, штосьці, калі 6 дзён, штосьці надзвычайнае будзе. Вот. Але ёсць яшчэ іншыя гісторыі, таму што гісторыя гэта ўсё ж такі ўзыход на гару. Гэта гісторыя Майсеева і ў пэўным сэнсе Іллі. Абодва гэтыя персанажы звязаныя з горамі. Прытым это тая самая гора высокая. Толькі што у Майсея она будзе называцца Сінай, у Іллі называецца Гореб. Так, але гэтая гора будзе, вам там про супрацьстаянне гораў пакуль што не будзем пра гэта казаць. Давайте, ведаеце што, мы абавязкова давайте мы глянем на Моисеевы якія-небудзь гісторыі. Давайте 24 раздел книги Сыходу. Ну, можа, от 13 до 18 верша, яны нам все спатрэбяцца в рознай ступені, в розны момант. Вот, Сыход 24, 13, 18. Моисей тронулся в путь со своим помощником Иисусом и взошел на Божью гору. Так, значит, глядите, одразу помощники есть, Божья гора есть. Угу. Старейшинам он сказал: ждите нас здесь, пока мы не вернемся к вам. С вами Аарон и Хур. Любой, у кого будет спор, может пойти к ним. Когда Моисей поднялся на гору, ее окутало облако. Так, познаете историю? Так. И слава Господа опустилась на гору Синай. Ага. 6 дней облако окутывало гору, Ага. и на 7-й день Господь послал Моисея из облака. Так. Ага. Для израильтян слава Господа была подобна пожирающему огню на вершине горы. Моисей вошел в облако и поднялся на гору. Он оставался на горе 40 дней и 40 ночей. Угу. Добре, а теперь давайте туди ж 34 розділ. 34 розділ Сиходу, і там вірші будуть 29-30. Когда сходил Моисей с горы Синая, и 2 скрижали откровения были в руке у Моисея при сошествии его с горы, то Моисей не знал, что лице его стало сиять лучами от того, что Бог говорил с ним. Угу. И увидел Моисея Аарон и все сыны Израилевы, и вот лице его сияет, не Угу. боялись подойти к нему. Угу. Ще одна історія, далі давайте 40-й розділ, 34-38. Ще за тим Моисеєвої історії. 40, 34, 38. И покрыло облако скинию собрания, и слава Господня наполнила скинию. И не мог Моисей войти в скинию собрания, потому что осеняло ее облако, и слава Господня наполняла скинию. Когда поднималось облако от скинии, тогда отправлялись в путь сыны Израилевы во все путешествия свои. Если же не поднималось облако, то и они не отправлялись в путь, доколе оно не поднималось, ибо облако Господне стояло над скинией днем,
И огонь был ночью в ней перед глазами всего дома Израилева во всех путешествиях их. Угу. Значить, скинія – грецьке слово, яке от в вашому перекладі не перекладається. Скинія – це намет. Просто. Тобто, чому його не перекладають, я навіть не можу потлумачити. Чому тоді все остальне по-грецьку не писати? Чому не писати все грецькими названниками не буде? Тобто, це намет. Намети, намет, сам по собі намет – це житло намадів. Так, це намади, які, юдейські намади, які переміщаються вже з быдлом. І вони живуть у скині. Живуть у нагрузці. Бачите, я так само починаю говорити тросянкою. І вони живуть у наметах. І особливо от ця вся історія Мойсеєва, знаходження у пустельні, вони кудись переміщаються, вони десь ходять. Тобто там ніякого житла стаціонарного нема. Там тільки є намети, які от лагерь прийшов, вони лагером стали, розкинули намети. І там вот эта великая оговорка, где великий дискурс про намет для славы Божией. То есть особный намет, вот куди потім, де по воді докладних інструкцій будується эта скриня, і эта скриня буде потім знаходитися в этом наметі, і там буде эта слава. Бо у нашій історії Марка намети так само повстануть, як знову таки читач мусить розуміти, чому Петру, Якубу і Яну захотілося намети побудувати. Так? Как стало зрозуміло, так? Ну і ясно, що є ще другая традиція, криху інша, да? Ладно, не будем больше ускладнять ситуацию, давайте хотя бы за это распределимся. Значит, Моисееву историю засвоили. Теперь на подле Моисеевой истории нам, правда, еще у Илью, видите, что? Давайте мы еще, дайте еще вот, деле горы хотя бы просто. Сихот 19, 23-24, наклон горы, так? Сказал Моисей Господу: не может народ зайти на гору Синай, потому что ты предостерег нас, сказав: проведи черту вокруг горы и освети ее. Господь сказал ему: пойди, сойди, потом зайди, и с тобою Аарон, а священники и народ не порываются расходить Господу, чтобы не поразил. Значит, вот гора, так? Гора, як вона одразу, вона настільки, вона не просто там сакральна, вона небезпечна для людей. Там така могутна та Божа сила, що людям вона з усім неподрихтованим людям вона ну ніяк не підходить. І тому ця гора не мусить бути навіть задумлювати нельга, як на її заходить. А заходить на її може тільки хто абсолютно подрихтований. Это одна речь. Значит, это вот Божья гора, куда ходит Моисей. А теперь гляньте, коли ласка на Илью. Это можно будет поглядеть первая книга Королевства. Вот первое королевство, это, наверное, Третье царство, коли у вас российская традиция. 19, 8, 13 там вся история. Ну там вот 8 основные. Встал он, поел и напился, и, подкрепившись той пищей, шел 40 дней и 40 ночей до горы Божией Хорила. Так, до Божьей горы Хоребу. И далее трошку там еще до 13 верша. И вошел он там в пещеру, и ночевал в ней. И вот, было к нему слово Господне, и сказал ему Господь: что ты здесь, Илья? И он сказал: возревновал я о Господе, Боге Саваофе, ибо сыны Израилевы оставили завет твой, разрушили твои жертвенники, и пророков твоих убили мечом. Остался я один, но и моей души ищут, чтобы отнять ее. И сказал: выйди и стань на горе перед лицем Господним. И вот Господь пройдет, и большой и сильный ветер, раздирающий горы и сокрушающий скалы перед Господом. Но не в ветре Господь. После ветра землетрясение, а не в землетрясении Господь. После землетрясения огонь, но не в огне Господь. После огня веяние тихого ветра. Услышав сие, Илья закрыл лице своей милостью своей и вышел и стал у входа в пещеру. И был к нему голос и сказал: что ты здесь, Илья? Нет, достатково. Мы уже с вами згадывали этот кавалок, коли пам'ятаєте, коли ми казали про эту славу Божию, так, про эту,
бачання твар. Так? Так само гісторія Моисея и Илии. И вот эта гора, сама по себе высокая гора, это по сутности та самая гора. Горка, где про ту самую гору. Она называется тут Гореб, тут Синай. Мы до гэту не ведаем, где эта гора. У нас теперь есть гора, якая называется Синай. Але гэта наўрад ці тая гора Моисеевая. Вялікія спрэчкі вядуцца, дзе ж тая гора Моисеевая, то і вот тая сапраўды гора, на якой Моисей з Богом размаўляў. І пасля якой вот так вот весь взяў і прынёс гэтыя дзве табліцы з запаветамі. Нават такія, там цэлыя даследаванні ідуць на гэтую тэму этой гары, якія, калі яны пацвердзяцца, то будуць аграмадныя геапалітычныя наступствы, тому што яна зусім не там, дзе маецца на увазе. Але нас гэта з вами не тычыцца, геаграфія, бо глядзіце, як што атрымалася з евангельскай высокай гарою, яна ў традыцыі таксама да канкрэтнай гары прымацавалася, і хто памятае да якой. Нават тэрмін. Эта гора, это ж вельмі канкрэтна. Это ж вот як бы, калі вы просто вот ведаеце хрысціянскую традыцыю, ці там, калі вы на эту на святую зямлю будете падарожнічаць, то вам вот таксама, калі вы будете в Египте, то вам покажут эту гору Синайскую. И вы зможете на яе ўзысці і паглядзець, там ёсць такая целая эта опція, так, на світанне на юг, што она, і там будзе этой гісторыі Моисеевой, там будзе гісторыя нават гэты незгаральны куст, з якога Бог прамовіў да Моисея, вот там нашчады гэтага куста, там дагэтуль стаіць і не згарае. Як бы вот гэтае вот, што турыстычна все вядома, дзе што знаходзіцца, так? А навукова нічого не вядома, што дзе знаходзіцца. То есть, калі вы поедете по святых мясцінах, то вы знойдзеце і куст, і знойдзеце і гару Моисея, і знойдзеце гару перамянення. Потому что гора перамянення, она пазней у традыцыі звязалася з гарой Табор. Так, ці гэта вот, у расійскай, там, як звычайная ТС, пайшла як Ф, і Бета пайшла як В, якая стала фавором. И вы ведаеце традыцыю на вот эту велізарную фаворскага святла, это вот этой святлой Ісуса, да? Ніякіх назваў нема. Гэта гора, под высокой горою маецца на увазе сувязь шчыльная з гарой Моисея и гарой Іллі. У Моисея назовецца так, у Іллі назовецца гэтак. Это некая гора, якой, вот, дзе она не была, это Божая гора. Але яна і Божай гарой не называецца, і не трэба так называць у Марка. Потому что мы гэта уже назвали іншыя тэксты. Для яго, для вот этой сакральной географии тексту важно, что гэта вяршыня, это гора высокая. У нас была гора, на якую Ісус хадзіў маліцца перад хаджэннем по вадзе. І у нас будзе потым Аліўная гора. А цяпер у нас высокая гора. То есть гэта вяршыня, пік гісторыі. Вот гэта все, што нам важна ведаць. А тое, што гэты пік геаграфічна, гэта будзе Божая гора Моисея і Іллі, гэта сказана вот у гэтых адсылках. Значит, 6 дзён, гэта таксама яшчэ і Моисеевыя 6 дзён, якія ён чакаў перад тым, як ён пайшоў да Бога на 7-й дзень. Значит, гэта будзе некая вот гэта гіпертэкст на Моисеевую гісторыю. Але памятайце, што гіпертэкставасць это толькі частка гісторыі Марка. Марк стварае самастойную гісторыю, апроч таго, што это гіпертэксты. Але мы ўжо настроеныя. Мы побачылі, мы ўжо будзем, калі чытаць, мы будзем ведаць, што такое хмара. Мы ўжо все будзем разумець. Мы яшчэ побачым сувязь якую. Давайте всю эту гісторыю просто зараз прачытаем. Секунду. Давайте вот от 2 до 9 раздела. Прочитать ее все так вот пригожу. Як минуло 6 дней, взял Иисус Петра, Якова и Яна и узвел на гору высокую, особенно их одних, и променился перед ними. А тень его изобилась блестевшая, вельми белая, как снег, как на земле белеющих не может выбелить. И з'явився ему яд Моисеем, и выговорил Иисусом. Затем Петр сказал Иисусу: «Правее, добро нам тут быть. Зрубим 3 палатки на это.
Табе одно, Моисею одно, и одно люблю. Бо не ведаў, што сказаць, таму што яны былі ў страху. І з'явілася воблака, якое іх ахінула. І з воблака выйшаў голас, які сказаў: «Гэта ёсць сын мой любасны, яго слухайце». І раптам, аглядзеўшыся навокал, нікога больш з сабою не бачылі, акрамя аднаго Ісуса. Калі ж сыходзілі яны з гары, ён не дазволіў нікому расказваць пра тое, што бачылі, пакуль сын чалавечы не ўваскрэсне ввечары. Вот глядите, вот она вот коротко рассказанная. Значит, у нетрах самого Евангелия параллели. Голос, небо. Где у нас было? На початку при хрещенні. При хросте. Это важно. А еще будет где? Коли Еще будет на крыже. на крижі. Так? Вот мы будем иметь такие, вот так само 3. По сутности, вот трехкутник будет завершен. Хрост, перемянение, укрыжевание. Значит, это 3 пункта. Потім я ще проведу одним поговором, коли дойдемо до, може, цілком ми його зрозуміємо, тільки коли дойдемо до укрижування, що відбувається. Але тепер ми в це рехо хроста ми бачимо. Значить, що тут відбувається в цій історії? З пункту гледження учнів, що відбулося. З'явилися Ілля з Мойсеєм, і вони сполохалися страшно, і Петр, знову ж, який вже набув голос, який вже може говорити, каже: «Рабі» – это причем «рабі». Это один випадок, коли євраїзм не перекладається. Потім, а як тільки вони спустяться з гори, то це батько того хлопця, епілептика, кинеться до його і буде казати наставник по-грецьку. Але от тут можна було б, що «рабі». Перший раз у нас вот така історія, коли просто вот євраїзм вставляється і все. Ну, і Іуда ж буде казати, це так само недокладність в перекладах ось в тому варіанті Арабії. Так, ну вот оно вот тут вот возникает, бачите, это рабий, так, наставник, что в принципе значит наставник. И вот тут вот зворот, вот такий, так само перший раз такий зворот зустрічаємо, і він ніяк не коментується. Тобто, з пункту гледження учнів, що відбулося? Вони от на этой високій горі, Ісус ніяким чином змінився, так, і з'явилися Ілля з Мойсеєм, голос був, то щось таке, ну, це правда які страшні речі. От, і там, правда, реакцію можна цілком зрозуміти. Цікаво, що Матвій і Лука по-іншому розказують цю історію. У Луки учні на угол проспали всю пригоду. Все відбулося, Лука, он такий, я вже казала, такий самий добрий з усіх. І там ніяких таких страшилок на людей не напущає. Так? Тобто вони просто там заснули, і просто їм там було все, що відбувалося, було для них вот така як добротворная некая энергия, они там проспали, тоді прочнулися і значить, нічого. У Матвея так само по-іншому эта історія розгортується, но у Марка, вона, конечно, така сама напружена з усіх. Тому що у Марка, що таки знов-таки за Марком не повторяють, що відбувається з самим Ісусом. Тобто він починає взяти як Мойсей, так? Значить, гэта Мойсеєва історія, але ягоная вопратка робіцца бліскучай, выключна белую. Снег это уже вставка знов-таки з інших Євангелій, ви нам прочитали про снег з неба нема, выключна белую. І от такою, якою Гнафеус не виберець на землі. Я вам так само напишу слово. І в перекладах ми бачимо бялільщика, так? Не виберець на землі. Це виключно рідке слово. І воно, безумовно, тільки один раз зустрічається. В Септуагінті воно зустрічається двічі, мимоходь. В Септуагінті ми розуміємо, що це таке. Там, де
абсолютно такі аднолькавы кантэкст, калі ідзе вход в Иерусалим праз поле Гнафеуса. А поле Гнафеуса – это той, хто, это по-беларуску это зовецца валюшнік. Той, хто працуе з воўнаю, той, хто от, чэша воўну, рыхтуе, змякчае яе, таму заўсёды гэтае поле, воно таму і завецца поле, так вот все вот эта гаспадарка Гнафеуса при магчымасці выносілася за лагер і за горад. Потому что она смярдучая вельмі, это прадпрыемства. Там яны мачу вельмі шырока ўжываюць, скуру валяць. Яны паліваюць. В Европе мы вельмі много ведаем эту старую Европе, эту гісторыю, як сама як это. Они заўсёды жывуць дзесьці они не могуць жыць там пасярод горада, потому что это просто будзе несправядліва там для всех остальных жыхароў. Мы разумеем, что Гнафеус это зусім не бялільшчык, это не той, хто беліць вопратку, это той, хто просто рыхтуе воўну, робіць этой тканіны. Это валюшнік. І слово вельмі рэдкае, слово абсалютна кідаецца ў вочы, але яно надзвычай добра кладзецца алітарацыйна на добрае, зразумелае грэцкае слово гнофос. Там гнофус, тут гнофус. Это гнофус, это сила. Так что, калі вы по-грецку слухаеце гэты тэкст, то вам будзе гучаць такое, вот, як это сказаць, як цямнільшчык не выбеліць на зямлі. І прычым не выбеліць на зямлі, а цямнільшчык, это Гнафеус эпітезгес. Памятаеце, мы з вами казалі, калі перад хаджэннем на море, калі човен быў далёка на море, і вот мы тады сказалі, а Ісус быў монос эпітезгес, адзін на зямлі. Вот зараз гэтая фраза паўтараецца тут. Толькі што там быў Ісус монос эпітезгес, а тут Гнафеус эпітезгес. Значит, і вот звяжыце гэта два разам і зразумееце, пра каго ідзе гаворка. То есть один, он эпітезгес, это валюшник, это Гнафеус, и он на земле. И чему, скажем, чему он повинен выбеливать, он не повинен выбеливать. Это не его задача выбеливать. Але ён гэтага зрабіць не можа, вот гэтага колеру, гэтага зяння, гэтай белі, ён дасягнуць не можа. То есть гэта не пра прафесію ідзе гаворка, а пра каго. Тут вот гэта, як я вам казала, гэтая спрэчка паміж гаспадаром свету, паміж гаспадаром дома прыходзіць у сваю кульмінацыю. То есть вот тут вот Ісус сцвярджае сваё зверхніцтва. Ягоная бель недосягальная для вот гэтага гаспадара зямлі, для гэтага валюшніка эпітезгес. Як гэта тады мусіць звучаць? Ну все вельмі добра сказано. Тут амаль празрыста. Гісторыя амаль празрыстая. Яшчэ раз паспрабуйце вот это асэнсаваць тое, што мы гаворым. Я хочу, каб это ва ўсіх гэта ўклалася, пра што ідзе гаворка. Значит, на колькіх узроўнях адбываецца гэта гісторыя. Вот, на тым узроўні Ісусавага гэтага ўнутранага шляху вот гэта зараз кульмінацыя ягонай спрэчкі з шатанам. Вот той, каго ён прыйшоў звязаць і абрабаваць. Вот тут ён яго звязаў. Так, то есть ён, вот ягоная сила сцверджана. Ён мае гэтае святло, ён мае гэтую бель. І зноў такі ён нічога для гэтага не робіць, ён ніякіх намаганняў для гэтага не прыкладае. Яму нічога не трэба рабіць, ён просто вот ён зазяў і засвяціўся, узышоўшы на гэту боскую гару, так як свяціўся Майсей. То есть вот гэтая гісторыя Масея, яна тут прысутная. Это воская гора, якая была, это тая гора, на якой Ілля побачыў
у лагодным ветры, у лёгкім ветры пабачыў славу Божую. Вот гэта зноў-такі кульмінацыя і па сутнасці завяршэння таго шляху Іллі, шляху Майсея, які Ісус праходзіў увесь час. Кульмінацыя пік. Ён прайшоў шлях Майсея, ён прайшоў шлях Іллі, ён на гэтай гары атрымаў трансфармацыю. Так? Ён трансфармаваны, ён зменены. І зменены, і прасветлены, убелены такім чынам, якім дасягнуць ніякім чынам не можа той, чыё валадарства цемра. І от каму ён сказаў ісці за ім. І той, хто будзе за ім, той, хто будзе весці яго в эту цемру, таго, хто будзе ў гэтай цемры мець сваю сілу. І от гэта зараз для Ісуса гэта максімальна важная рэч, таму што далей все, што будзе адбывацца, от гэта будзе сапраўды цемра нарастаць вакол яго штораз, перамянення было. То есть ён сцвердзіў сваю бель. Так, давайте по гэтым, што яшчэ тут у нас засталося. Мне справа Мафіаса адна з рэчаў, якая найбольш мяне ўразіла яшчэ в прошлый раз, калі быў курс па Марку. Вельмі ўразіла. Гэта пік Євангелія зараз. І ён, бачыце, вы на яго падымецеся пры умове, што вы прайшлі весь шлях з Ісусам. Што вы вот гэтыя все раздзелы Ісуса вы прайшлі, калі вы все прайшлі, вы дайшлі да гэтага піка. Тому што все, што будзе адбывацца далей, яно будзе адбывацца, вы будзеце памятаць, што ён взяў, і ён быў белы. Недасягальны, ён недасягальны для гэтага Гнафеуса, які быў пры ім і будзе пры ім і застанецца пры ім до конца. І вот гэтая спрэчка, чыя ўлада, хто мацнейшы, яна завяршылася тут. І далей Гнафеус будзе мацнейшым за Ісуса, але перамяненне застаецца з ім. Ён будзе яго кусаць, ён будзе яго там всялякім чынам даставаць і драпаць, і будзе здрада вучня, будзе то зноў той легіён, які вернецца і будзе яго, які там калісьці свіннямі пайшоў у мора, будуць тыя жаўнеры рымскія, які будуць яго просто абсалютна катаваць, без сэнсу, без патрэбы. То есть ва ўсім гэта будзе гэтая улада цемры, у якую Ісус ідзе. Але якая бы цемра не была, што бы з ім не адбывалася далей, вы ведаеце, што святло перамянення нікуды не дзелася. Што ён сцвердзіў сваю моц. Што валюшнік не можа так, як можа ён. Значыцца, ён уладар. А далей што? Ілля, Майсей, яны тут з'яўляюцца, вучні бачаць Іллю, Майсея перад сабою. Праўда, Ілля і Майсей былі для Ісуса вельмі важнымі у папярэднім шляху. І тут не дзіва, што яны іх бачаць, і не дзіва, што яны нейкім чынам тут у іх матэрыялізуюцца. А слова Пётр про гэты гушы, што вось, гэта нейкая такая рэакцыя, просто мы не ведаем, што сказаць, і вось тут кажа. А тут это ж прыгожа, як Марк тлумачыць, бо ён не ведаў, што так і не кажы. Так? Навошта казаць, калі не ведаеш, што казаць. Ён гаворыць, не ведае, ёсць эта патрэба выказаць гэта адчуванне боскасці, таму што пра намёты мы ўжо таксама з вамі прачыталі. Давай мы тут гэта добра нам тут, зноў гэтае добра, зноў гэтае надзвычайны стан страху, адначасова страшна, адначасова добра, адначасова штосьці гэтае адчуванне незвычайнасці у словах Пётра гучыць, просто давай тут назаўсёды ввогуле будзе, нам тут так добра, давай тыя намёты вам збудуем, і вы все ў трох тут гэтых намётах сваіх. Ён у сваіх словах зараз прыраўнаў Ісуса да Іллі і Майсея. Але той голас, які з хмары ішоў, ён пра іншае гаворыць. І што важна вельмі тут, у галасах, што будзе вельмі важна. Гэтыя тры пікі: хрост, перамянення, укрыжавання,
там будуть весь час різні чуть голоси, різні персонажі. У Хрості голос чує Ісус тільки. Тут у переміненні голос чують учні, і голос адресований до учнів. Що ось син мой улюблений. І в окрижуванні буде римлянин, чужинець, сотник, який скаже, гэта син Божий. Як от гэты вот син Божий, троєча на трохутник вибудовується, то от так само, чому треба розуміти, що то, що ми у першому вірші маємо, початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, що там Сина Божого ніяк не пишеться, ніяк Марк не мог його туди поставити. Що це не просто, от коли ми з вами казали, що початок Євангелія Ісуса Христа, слово Марка, а Сина Божого вставлено в позднейших манускриптах, і що наоборот не може бути, так? Не може, як переписчик на початку Євангелія згубив Сина Божого, а може бути, як вставив. І от ми бачимо, що Ян, в принципі, розбирає в цю структуру докладно. От ці три ключові епізоди. Хрост, перемінення, укрижування, вони обидва зав'язані на образі Сина Божого. І от там це чує Ісус, тут це чують учні, і там це проговорює цілком, просто от справді чоловік звонку. Як ви бачите, спочатку сам, потім це внутрішнє коло, і потім абсолютно вот этот чужий світ. Проговорюють його на це боске синовство. То есть там вот абсолютно эта структура досконалая и гармоничная и выбранная. Так, что еще тут из этой истории? Вот 49 вірш, він каже, там идея, что текст такий йде, що ну, про искушение, да, на початку, что если вас муж покушает, оставайтесь в этой там телеке. Так это вы уже туда далеко Ну, попадете. это 9. Ну, Потом он каже, что где червяк их не вымирает, мгм. и в огонь не гаснет, и кожный в огнем осолится, и кожная квяра солью осолится. Мгм. Це так само слово, яке за Марком ніхто не повторяє. Слово, яке називаються тяжким читанням, які от, так само 2000 років все б'ються, як їх зрозуміти і прочитати. Ось. Я не бачу великі проблеми в цих віршах, тому що, знов-таки, коли ви по контексті Марка пойдете, вам буде ясно, що таке вогонь. Вогонь і сол, там і все його становиться на місце. До гэтага вам нічого не треба, все зрозуміло, так? Я хочу глядіти, давайте одразу на 11 ще вірш звернемо увагу. От тільки от самий спуск, от покуль вони спускаються. Говорка йде про Іллю, пам'ятаєте? Так? Ілля має прийти, і він каже, що Ілля би прийшов. От гэта знову повторяється, що вже було сказано. І гэта от знову от нас сюди на хрост, знову рехом гучить, тому що там знову був Ілля, який прийде попереді. І от тут він повторяється, це так само важливо. І от він каже, що прийшов Ілля і зробили з ним, що хотіли, як і написано про його. Так, далі про це добре. Давайте. Ага. В 10 вірші перший раз якби заховали слово Ісуса не казати. Тут заховали це слово, коли попросив не казати, що не бачили, такой сын человечный воскресне. Ну, що ясно, що вони стримали це слово, ну так. А чому вони його стримали, бо не зрозуміли. Бо, бачите, так во всіх ситуаціях було, він каже, мовчиться, не бягуть говорити, а тут послухалися, чому, там тлумачиться, чому послухалися. Вони не зрозуміли. А що це? Вони б з задоволенням пішли б і далі рознесли. Але що розносить? Вони не зрозуміли, що це таке. І вони, справді, стримали слово. Бачите, що тут таке? І, значить, таким чином вони самі поміж собою дивляться. Ну і у тим часі, поки Ісус на горі, його учні, ми так само вже про це з вами казали, спробували оцелити, що їх якби сила на це була, і вони вже практику пройшли оцелення і вигнання нечистої сили, а тут вони не можуть дати ради.
От. І знову чого їм не стає, так? Ось вони з самим тим хлопчиком, тут ми про гэта вже шмат разоў казалі, згадували гэты епізод, тому можемо на яго асабліва не звяртаць увагу. А адзінае, што от, як Ісус адказвае, чаму яны не маглі гэта выгнаць, чаму яны не далі рады. Вот. Ён нам кажа, што гэты род не можа выйсці інакш, як ад малітвы. Пост. І в манускрипти влазить пост. Посту нема. Нет. Марка нема. Только молитва. Молитва и пост влезли. Это снова таки тоже про переписчиков и гармонизацию. Потому что эти пост и молитва, они настолько парою были, что это просто вот и іншее Євангеліє это говорить, оно уже сюда вставляется. Про ніякий пост гаворка не ідзе, гаворка ідзе про молитву. Згадайте, де Ісус молився на той горы, так? Ісус, ён ходил в пустынное место молиться один раз, и один раз он ходил на гору молиться перед ходжением по воде. То есть, коли мы бачим на прикладе Ісуса, что значит молитва. Після молитвы ён заясняє щось невероятне. То есть, як ён молится, что он молится, мы не ведаем. Але мы ведаем, што вот, калі ўжываецца гэтае слово, калі Ісус моліцца, пасля гэтага ён гатовы на нейкія велізарныя здзяйсненні. І ён кажа, што от гэты род можа быць толькі малітвою выгнаны. А ён іх ніколі маліцца не вучыць, пра ніякіх, вот, пра тое, што яны моляцца, мы ніколі не бачым. Значыць, вот на гэта павінна была быць вельмі вялікая сіла. Ну, зразумела, што Ісус пасля сваёй гары, ён мог уже зрабіць што заўгодна. Так, і вот тут он просто вот там у нас это глухі нямы, якому ён перформанс робіць вялікі, з тим пальцами в уші і сліною на язик, а тут он говорить, дух глухі нямы, вийди з яго. І дух пайшов. І вот тут ще одна другая історія воскрешення. Там була та дочка Яїра, 12-годовая, яка померла, яку він узняв. І вот тут люди казали, що він помер. Хлопець, он помер, и он его поднимает. Это вот явный другий акт, да, оживления померлого. И вот тут, вот, где мы казали, так, что вот начинается дорога на Иерусалим. Значит, что у вас там еще повстали в этой питании? Тут, конечно, можете поглядеть, вот еще параллельная история, она близко одна от одной. В 9 разделе, вот 30, вот там, где якраз они починаюць, вот перший раз, коли они спрачаюцца, хто з іх больше, так, вот Ісус им говорит про свои пакуты, забойства и воскрешення. Яны боятся его спытаться, яны обмярковывают, кто из них больше. И вот далее история про детенка. Эта история потом повторяется. То видите, тут ён бере дитя, там им каже, что той, хто хоче бути найбільшим, хай служить усім. І У 10 там про дітей, так? Так. І от тут 9 і 10 вельми близько один одного в этой історії. Тут він говорить, дитенка, ставить поміж їх дитенка, як приклад от просто спонтанної віри. Вот оно, як от прийміться. Вот, прийміться дитя в ім'я моє, так? Він каже, що от, хто прийме дитя в ім'я моє, то і прийме мене. А хто мене прийме, то і не мене приймає, то хто послав мене. От. А у 10 вельми хутко поглядите, 10 за 13 раздел, и вот это вот, и вот тут вот оно крышечку меняется акцент. Приносили до его детей, как он докранувся до их, а вучні не допускали тих, що приносили. У 13 вірш, 14. Убачивши это, Ісус разгневався и сказал им: пустите детей приходить до меня и не перешкоджайте им, бо таким належить володарство Божие. Заправди кажу вам, хто не прийме володарство Божие як дитя, то і не вводив його. І обнявши його, склав руки на їх і благословляв їх. З чим совість? Где у нас будут дети?
Тут зараз там у нас было дитя, и вот тут как бы параллельная история, дитя и дети. А где у нас ранее были дети? Дети с собачками. І от там, поглядите, яка от там, коли ми робимо паралель, от у той гутарці поміж Ісусом і Серафінікіянкою, зрозуміла, про що говорка. Якби діти це ізраїльтяне, а собачки це те, що звонку. Собачок він там доглядів. Собачки свою отримали, а тут йому дітей до його не пущають. Бачите, от знову тут от якби на одним плане отбывается история, что просто в учні не пущають дітей, ну, щоб тут клубу не робили, бо тут ще дітей напусти, що тут увогуле почнеться. А з другого боку, от це на Ісусовому плані, це діти. Це ті, яким найперш усе належить. Це ізраїльтяне. І от вони якраз ці собачки отрымливают свое, детей не пущают до Иисуса, и вот и он вот гневается. И вот эта вся эта история разгортывается. Так что, поглядите, эта история отрымливается не двойная, а тройная по великим рахунку. То есть вот эта история, это не просто любое дитя, это не просто вот дитя, як сапраўды якое вот это спонтанная вера, а гэта яшчэ і вось гэтае унутранае коло. Вот, і он их обдымае, складае руки, благословляе, поглядите, як много он всего робіце. Тройное дзеянне на гэтых дзетак. Так, что далей? Какие далей проблемы? С верблюдом, так? Я думаю, что вы это ведаете. Ну да, Камеловская милость. То есть тут ничего, тут просто вот... Там один могут версии. Яшчэ калі ўлічыць, што Каміла спакойна гэта магла які вымаўляцца, это будзе Камілус і там. Значит, якая там история? Там чалавек прыходзіць і хоча вот якраз у валадарства Божие ўваходзіць. І отбывается там только вот одна такая речь. Вы поглядите 19 верш. Что Иисус ему кажет? Что ведаешь заповеты. Не чини пиролюбу, не забивай, не кради, не сведчи и лживо, не крывди. Но не крывди это неправильное, конечно, слово, не главный переклад. И шануй батьку твоего и мати. І он вставляє вот это слово одно, якое, конечно же, не значит не крывди, якое значит худшей. Не убивай? Вот поглядите переклады, коли ласка, 19 верш. Вот вас, что у вас в разных перекладах повстання? Перед шануй батьку і маті. Не роби кривду. Не обижай. А у вас? Не обманывай. Не обманывай, вот это лепше. Не свідчи кривду. Ні, це перше, не свідчи криво. А далее? А тоді все. А тоді все прочитайте, що у вас у перекладі. Не гляди, забивай, не кради, не свідчи криво, не кривдь, обижай батьків. Так, а перше яке? А, нічого не. А, окей. Ага, не свідчи криво. Это уже правка. Потому что не свідчи криво, это есть такое у заповедах. А вот это не подманывай, такого нема. Это оно хоче и подманывать, оно навод может быть означать рабовать, отбирать. Такое вот что. Это крывдить это вельми мягкое слово сюда. Это крывдить деянием. И вот тут вот это так само подвойная история. Вот она первый раз, потом она будет другий раз. Тут вот он просто згаджається з тим, що говорить Ісус, вот этот чоловік. І він сказав, що наставник, і знову каже наставник, знову по-грецьку, все заховав з юнацтва моєго. І потім буде ще один чоловік.
А знаете, мне тут так интересно написано, Иисус, посмотрев на него, полюбил его и Ага. сказал, это так и написано? Так. Значить, тут нічого все одно не потлумачиш. Тут реакція на реакцію. Тому що Ісус зміняє текст заповіту. І гэтый чоловік йому не перечить, а каже, що я це все заховав зі свого юнацтва. Тому що Ісус, ви можете сказати, що він просто навіть його якби випробовує, так? Вставляючи щось. От. Ця історія потім буде повторена. І він от тоді таким чином, звернувши на його, полюбив його. І далі він йому що пропановує? Ну, пропановує знову це інше розуміння володарства. От. І от тоді, скажімо, чому це викликає жах у учнів, і цей чоловік засумував, і в учнів це жах викликає, тому що у єврейській традиції, вовлі, от у старожитній традиції, якраз багаття – це одна з прикметів Божого благословення. От як Йов, вельми яркий приклад, так? Що коли чоловік багатий, то коли з ним все добре, значить, він за це заслужив. Якраз таки багаття вельми шанується, багаття – це вельми Божська з'ява. А Ісус, який час говорить про інше багаття, він каже, от це багаття роздай. І от тоді чоловік засумував, він каже, просто як тяжко багатому тут увести. Тому що він буде за собою волокти. І тоді от він говорить, що знову таки, откуда він береться, це сказати немагчимо, але от це якраз Камелуса повторяють за Марком. Тобто він замацовується. А ну и от этого гамал, еврейское слово, полисемитское слово, литера гимел, зовется финикийская гимел, это литера, третья литера, какая, вот это вот по-грецку «г», да? Какая значит верблюд. Гимел гамалова, кен, это европейское, так, оно отсюда же идет из этого слова. Але яно звучить докладно так, як слово камілус. Тобто тут одна літера, тільки фактично інша. Камілус – ну, це правда, це або дрот, або, ну, як це, вот канат, там, ну, щось таке, кабель, так, щось таке. І, звісно, у этом був би нормальний образ, що вугольне вушко немагчимо толстий некий дрот протягнути. Тобто, верблюду там просто зовсім нема чого робити. І откуда береться, і хоча за все ж таки, хоча за все, верблюд береться про споминку. Що камілус накладаються один на один. І мівся на увазі толстий дрот, який немагчимо всунути. Тому що коли це не, коли сапраўды верблюд, то ви, в принципі, любого живого можете туди пропустити простое вушко з тим же поспіхом. Ну, конечно, верблюду тяжко там, а ослу что легко. Но у осла нема горбов, а здесь еще застрянешь между горбами. Ну, хіба що так. Так. Так, все ослы так ці інакше проходять, коли постараються. Вот, так що, конечно, сенсу нема, в принципі, у верблюда сенсу нема. А у камілуса сенс есть. Ще є некое тлумачення, що це назва некой брамы, ну, ось гэта камінус. Це може бути, так само, це може бути, тому що але тоді ця вушка, це надто метафорично. І знову таки, коли б ми мали якусь готову подложку з інших текстів, у нас все стало на місце. Ми її не маємо, і воно просто вот цей верблюд вот так вот сам собі зависає. Я не буду нічого вам стверджати, але хоча за все ж таки лепш гэты дрот, ці кабель, ці канат, ці толстая вяроўка туди мусіць увайсці. А ось є ще наставник добрий, і чому мене називаєш добрим? То не добрий один Бог. Ось гэта тут мається на увазі. Ну, можете помочь. Там тяжко сказати, що гэта мається на увазі. Там, видите, знов таки ніхто не добрий проти Бога. Там могут быть спосылки на несколько текстов, но все спосылки неполные. В сенсі, що то, що Бог добрий, на это может знайти спосылки. А то, що ніхто не добрий проти Бога.
Гэта цяжка сказаць. Гэта, ну, ёсць меркаванне, што гэта спрэчка з гностыкамі, якія ў тым часе ўжо пладзіліся, і ў якіх якраз вот гэты настаўнік добры, там ці гностыкі, ці сіны нават, там якія, дзе настаўнік называўся настаўнік добры. І што той, хто там, правда, не зусім так зваўся, это все не зусім так, это все трошечку нацягнута, але там можа быць, што калі ён звяртаецца да яго як да Ісіна, да, і як бы да гэтай супольнасці у Ісіны, тут яны трошечку таксама прысутныя. І вот ён тады проста адбіваецца ад гэтага, што навошта ты мяне так называеш і перакладаеш. Гэта так бы хутчэй за ўсё, гэта зноў такая вот это, скажем так, тут трэба глядзець на сацыяльны кантэкст. Ну вот глядзіце, зноў вот далей у нас ідзе зноў пра пераслед, пра ганенне, так. Ідзе досыць падрабязна, вот калі ён там першы раз гаворыць каротка, і яны пачынаюць паміж сабой, ён гаворыць штосьці такое важнае, а яны паміж сабой спрачаюцца, хто будзе першы. І вот тут ён падрабязна ім гаворыць. Вельмі многа гаворыць пра тое, што адбудзецца по дарозе в Иерусалим. Так? И вот поглядите, як там ідзе, што от з 32 верш, мы ўжо на яго таксама пасылаецца некалькі разоў. Калі яны былі ў дарозе, узыходзячы в Иерусалим, Ісус ішоў паперадзе іх, а яны жахаліся, і ідучы следам за ім, былі ў страху. Это вот таксама вот зрабіце вот просто сабе эту, як вот кинематографічную картину. То есть, якая энергетика там ідзе ў яго, так? Што ён ідзе адзін, а нават не могуць да яго падысці. Але неўзабаве пасля гэтага, пасля ўсяго, што ён нам расказаў, яны падыходзяць і пытаюць, і кажуць, пасадзі нас па правую і левую руку, калі ўводзіш у владарства сваё. Значит, все ж таки гэта страх страхам, а жаданне сядзець па правую і левую руку мацней. Ну і зноў гэты дыскурс пра хто больше, хто менше, так. Вось, і далей у нас вельмі важны эпізод 46-го вершу ад ерихонскага персонажа. Значит, вот 46-й верш. Вот про саму эту историю мы с вами уже казали, так? Такого. Але, что вельмі важно? Всего гэтага імя. Так? Братимеус, да? И что з гэтага вынікае? Значит, вот зараз это вельмі важліва, і гэта каб потым не забыліся, потому что гэта будзе найбольш важны. І вот гэта той нармальны выпадак, калі Марк гаворыць нейкі гэты семітызм і перакладае яго. Але што з гэтага перакладаецца, што не перакладаецца? Вот прачытайце. Ну, Тимею перекладается, как сын Тимею, а перший перекладається бар. Перекладається бар. Ну, бар не може бути, це арамейська мова, в арамейській мові немає переходу БВ. І в єврейській, ну, все одно би не було, тому що це початок складу. Тобто варом воно ніяк не може бути, це бар. Але по-єврейську це бен. Бар – це арамейське слово, яке значить син. Значить, поглядите, що він робить. Він виразно ділиться на два. Робіць адразу тут две речі. Одна речь это вот гэта тое, што ён тлумачыць, што такое бар. Вот. Значит, он как бы можем вот тут вот новую сторону. Ладно, нам вот новую сторону это важно. Ну, глядите, он пишет, что латинский литература напишем. Бар значит сын. Вот. Вот это я уже сказала. И повторять он этого не будет, але вы повинны гэта памятаць, что бар это значит сын. И когда у вас повстане еще раз бар, то вы будете верить, что бар это сын. А другую речь, которую он говорит тут, ну, он говорит, чей сын? Сын Тимея.
Тимей это один з самых славутых текстов Платона. Якраз діалог Тимея. Это ось там у його на Сократа спасилок много ідзе. Вот это зараз першая наўпростовая спасылка на Сократа. При тым, што дома паглядзіце, не будзем зараз казаць, пра што это дыалог Тимея. І от якраз чого його сюди, йому все одно було по великим рахунку куди ставити. Тимея повинен був повстати. А він повстає зі сліпим, тому що у Тимея там говорка ще дискурс про срок, про очі там є. От. Але тут йде відсилка на Сократа, який так само тектон, як і Ісус, ми вже про це казали, і який так само потерпів і помер. От. І от гэта якби от культурологічна оцінка. От гэта ось текстуальна. Тобто бар у нас повстання. Де у нас повстання? Бар? Бараба. Перед Барабом, глядите, вот давайте мы одразу эту страшную историю уже перезачепили. І он зараз скаже, бар значить син. А потім Ісус у молитві буде казати Абба, Ойче. Пам'ятаєте? Тобто так само перекладається. Він перекладає бар син, перекладає Абба, Ойче. Тут же ж от в одно слово арамейське і грецьке. І потім, коли у нас йому вже не треба тлумачити, коли Барабас у нас повстане. Барабас это хто? Сын Платский. Хто він такий? Кого уродує. Той заместо кого Ісус буде укрижований. Ось у чому річ. І от поглядите, замість кого Ісус буде укрижований. Вот ми з вами от зараз вельми важливо це глядіти, тому що ми до этого дойдемо уже. Это не просто персонаж. І він його потлумачив уже двойчі. Ще із Сократовою відсилкою. І він потлумачив усі, от він каже просто Барабас, але ми вже ведаємо, що таке бар, ми ведаємо, що таке Абба. І гэта сапраўды, вот вы бачите, вы легко переклали, это сын батьки. І гэта будзе сын батьки. Значит, тут зразумела, потому что гэта будзе у нас одно плюс другое. І все. І тады, калі у вас будзе паўстанне сын батьки, вы тады будете думать, кто это. Заместо кого Иисус укрижован. То есть, чьим это титулом может быть, кто сын батьки. Помните, как мы сказали, кто такой сын человечий? Сын человечий это может быть просто человек. И вот когда Иисус говорит сын человечий, маю ладу отпускать грехи. Сын человечий, господар субботы. Да? Про кого он говорит? То есть это может быть на одном уровне, это может быть он говорит про себя, на другим. Чому он может быть на одном уровне про себя? Потому что все говорки, про які ми зараз з вами скачемо, які по дорозі з Єрусалимом говорять, він каже, син чоловічий потерпить в Єрусалимі. І от тут ми з вами потім ще глянемо, будуть відсилки на згадки на сина чоловічого у єврейській Біблії. Тобто син чоловічий, справді, це буде ще, це не просто любий чоловік. Це, по-перше, любий чоловік, от як з тим значенням, як ми з вами казали, з цим Ставрос, так? Це і просто ось это тривалая палка и крыш. Это и то, в одном слове. Это так само, это сын человечек. Это одно значение, это просто человек, другое значение, это титул. Мессианский титул. То же самое тут докладно. Потому что сын батьки, это, снова таки, любый человек. Первое значение. Другое, про айца у нас уже говорки так само есть. Так? То есть, коли это сын айца, это мессианский титул.
Вельмі. То есть там вот сын чалавечы заўсёды гаворыцца па-грэцку, і вот тут один раз праслізгвае гэты Барабас, які па-арамейску. І оно таксама будзе вот на всіх гэтых узроўнях. Але каб вы гэта зразумелі, вы павінны уважліва запомніць, што бар значыць сын і аба значыць айцец. А гэта вам было сказано. І тады, адпаведна, вот гэтае паўстае пытанне вот светазамяшчальнай ахвяры. То есть замест каго Ісус ідзе на крыж. Есть версии какие-нибудь? Заместо всех людей. Ну, конечно. Тоже, по-моему, так само. Амаль прозрыста. Амаль прозрыста. Потому что за сына человечего вы не можете сказать. За сынов человечых это будет залишняя прозрыста. Залишняя лова. А вот каб яно зноў-таки, каб гэтая празрыстасць была, але для тых, хто бачыць, вот маркавы, гэта звычайны маркавы кіно, і он вот такую вот крутую замясіў эту страву. З тым, каб вы пабачылі, што сапраўды, што Ісуса замяшчальная ахвяра. Што Барабас это просто вот чалавек, як ён ёсць. Які мусіць быць нейкім чынам там пакараны, там, што ён разбойнікам, там нейкі закалот учыніў, ён там штосьці вот такое натварыў, так, вот, бо ён чалавек. Але яно не павінна вам, яно, это не адзін в адзін, вот, што вот вельмі важна, каб вы гэта разумелі, што Марк не гаворыць, ён не дае гэта адзін в адзін, ён дае гэта вот такім чынам. А і вы все павінны, потому што гэта не празрыста, але амаль празрыста. Ну, гэта адно з вельмі важных значэнняў гэтага Барцімея. Так? То есть, што ён нам вот это вот зноў з тых сітуацый, калі Ісус робіць эти 3 эпізоды словам звязаны разам. Вось. Ну што, з 10-м зразумела все, так? А какой это стих? 10-й? Ну, это Барцімей, 46 верш 10 раздела. Так, давайте, потому что нам, по идее, наступный раз треба, как у нас только 14, 15 и 16 застались. Давайте 11 вот зараз мы будем скончать, 11, 12, так, 13 давайте мы просто в уголе откладем. 13 добре вельми глядеть по структуре, як Марк структурує 13 розділ. Бо це вельми цільний розділ, мабуть, так? Це от якраз ті всі предказання, які змрочені. Історія у нас в 11 і 13. А, ні, ми не поспіємо. Про осла треба особливо. Угу. Осел – это великая история. Уваход у Иерусалим, это давайте мы его, уваход у Иерусалима накладем на наступный раз. Давайте, может, мы что-нибудь... Смаковницу. Смаковницу можно и теперь. Смаковница... Ну, кольки у нас смаковниц? Сандвичевая история. Ну, потім ще далі буде смаковниця, де він каже, по-моєму, 13-м, що будьте як великі смаковниці, але це вже пізніше повстає. Вот глядите, у нас отрымливается с этими филовые древа, те смаковницы, не веду, як вам больше подобается. Теперь кажете инжир. Ось, коли вы будете куплять на Комаровце, то вы будете куплять инжир. Вы не придете и не скажете, дайте мне смоквы. Или вы скажете, дайте мне фиги, это больше зразумело, потому что это все же европейское слово фиги. Но это вот, вот в этом перекладе Шуповым песню у его с фиги на смаковнице. То есть он плод фига, а древо смаковницы. Я кажу, так, коли ти міняєш, так чи може тоді не інжир, но от інжира все категорично відмовилися. Але как бы ведали, что это такое. Да? Поспробуйте, вот глядите, это тройная история. Вот вы кажете, позднее будет разгадка.
Значить, одна сандвічова історія просто поділяється з одним і тим самим древом. Так? Тут ось. Це може, давайте так само на наступний раз відкладемо. Думаю, що ви зараз в цій смаковниці просто заблудитеся. Ірина, пробачте, будь ласка, у нас є можливість ще у червні попрацювати. Давайте так і зробимо, тому що ми все одно за один раз ми не скончимо, а за 2 рази ми постараємося. У нас є можливість далі трохи. Есть. Давайте тогда мы так зробимо. Давайте ми тоді сьогодні скончимо, тому що я думаю, що ми і так сьогодні перегрузилися. І зараз от просто ми будемо ослом і смаковницей, ми соб'ємо все наше високе небо польоту. Так? Значить, давайте ми наступний раз спробуйте самі за смаковницей розібратися. Я хочу вам одне завдання дати. І вам треба буде просто написати. Я хочу, как нарешті попорадковали Євангелія. Я вам просто пропоную схему, по якій попорадковати. Так, ви зробіть такий аутлайн Євангелія, але по темах. І поспробуйте тоді всі дуплети просто поставте разом. Ви можете писати послідовно по розділах, а просто ставите там можете один другий. Глядите, давайте. Давайте почнем. Значит, вот первое, это вот угодины у Евангелия. Первое, это кто такий Иисус, так? Вот. І тут буде питання, значить, якби легітимація Ісуса, яку йому дає Ян Хреститель, яку йому дає Бог, нечисті духи. Так, вони будуть. Можна от вуглі, шатан. Хоча б так. Коли більше знайдеться, буде добре. Значить, це перше. І от ви попорадкуєте, значить, от хто такі, які відкази, яка легітимація, які його креденції, з чим він приходить. І тут же розкладіть це питання, що люди задають, хто він такий, що це таке, вот такое. Вот просто зберіться разом. Тоді другое, давайте зробимо суди на несколько категорий. Значит, вот разом просто оцеление. Так. Да, тоді екзорцизми. Вигнання духів у сенсі. Тоді уздимання мертвих. І те, що зв'язане з природа, стихії, елементи. От кормлення сюди можна, у природу, у стихію, елементи. Так? Можно кормление особенно свою категорию. Значит, это вот первое, другое. Тоді третье, самое великое, это приповести и учение. Приповести и учение. Значит, тут вот приповести все разом зберіться. І ви так само побачите, погрупуйте їх по темах. Тоді про володарство. Це буде вельми добре. А тоді ось закон. І у тим ліку або особна субота. Так? Ось так же справляється з законом. Так, значит, вот это про шлюб, про руки мытые, не мытые, да, вот все, что тут будет. Так, тоді четвертая категория – это події. Все події, все історії. Просто вот історії. Куди прийшли, що відбулося. Так. І
5 гэта вот весь конец Евангелия, это змова, арешт, смерть, пахаванне, воскрошення. Так? Это змова супраць яго. Змова, арешт, смерть. Вот так вот напишем. Вот. Вот таким, ну, гэта будзе лёгка вельмі парадкаваць, оно там адно за адным просто ідзе сваю гісторыю. А гэта все трэба папарадкаваць па ўсім Евангеліі. Вот калі вы гэта зробіце, вот до наступнага разу просто гэта зрабіце, гэта будзе нам, вот это ўжо будзе мапа, ага? Можна питання про події, бо там пайшлі, прийшлі, пайшлі, прийшлі. Ось на таким узровні ж може не треба. На яким узровні події? Ну, там, где просто история рассказывается. Просто рассказывайте историю. Вот тут же вот сама последовательность подій. Вот, скажем, вот то, что с Яном Крестителем там все связано, так, это история некая, расповедается, одна, другая. Здаренні там некие. Про осла того самого, так? Посилання дуже. Так. Это як такий короткий конспект зробити. Так, вы просто напишите, можете, позначьте раздел и верш заўсёды, раздел и верш, ад якого па які, каб было лёгка шукаць. Але вот, вы, напрыклад, калі вот пишете о цаленні, вы можете по-рознаму, все, что вы попарадкуеце, это будет правильно, вы можете так, там может быть розная система. Зрабіце свою систему. Напрыклад, о цаленні вы можете подраздел вот это словом, дистанційно, дотиком, вот як это вот перформансные такие, эти вот як с той самой этой сирофиникиянкой, так? Иди, твоя дочка здоровая. Так, и дочка здоровая, ту дочку не бачив, не чув, а вона целилась. То есть вот, это вот, ну, можете вот таким чином порадковать, а можете іншим чином порадковать, можете просто вот сапраўды вот все оцеления поглядеть, вот где что повторяется. И вот коли вот как мы сегодня казали, это тени одно одного, вот один глухонямый, эти глухий гугнявец, один, а в экзорцизме другие, так само глухонямые, але вот это параллель есть. Вот коли вы это сделаете, у вас просто вот мапа стане, мы тогда уже подойдем до завершения. Значит, наступный раз нам треба зробити до 14, пожадане 15. Вот. Значит, 11, 12, 13 и 14 обов'язково. Нам на опошние занятки мы тогда покинем ось эту кульминацию на крыжи и все подсумования. То есть все, что мы с вами с Марка вынесем. Потому что когда мы просто дочитаем до конца, и что? Нам обов'язково треба неким чином это подсумовать. Вот таким вот так. Домовились, да? Ну все, давайте.